Тих, хто за звичкою вестиме своє чадо до міської дитячої поліклініки, чекає сюрприз. Тут більше не залишилось дільничних педіатрів. Натомість у кабінетах приймають вузькопрофільні спеціалісти та лікарі-консультанти. Нові посади, але ті ж самі обличчя. На території міської дитячої лікарні є частина педіатрів, вже ПМСН, вони вже не мої. Вони знаходяться в тих самих кабінетах і не приймають. А останні пішли на першу поліклініку, пішли на четверту, пішли тут амбулаторію, пішли в Дубу, в Гречани. А от тутешній денний стаціонар переобладнали в амбулаторію сімейної медицини. Зараз в сімейній амбулаторії, яка знаходиться тут, приймають 5 врачів-педіатрів. На сьогоднішній день вони ведуть повноцінний прийом по 4 години кожен. Планируется здесь на базе этой же амбулатории еще 5 терапевтов, которые тоже будут вести прием и будут, естественно, обслуживать ближайшую территорию. Кажуть, усе задля зручності пацієнтів. Щоправда, такі переваги поки що оцінили лише одиниці. Не на камеру зізнаються. Приміщення замале та тісне, немає гардеробної, а фахівців просто перетасували. Були й такі, хто не знайшов свого лікаря. Уже на вулиці потенційні пацієнти стають говіркішими. Змін дуже не побачено. Традиційно, якби радянська медицина, вона совково залишилася. Треба ці паспорта, карточки, певний шлях уніження, так що, щоб отримати якусь таку послугу, важко. Я думаю, що це не зовсім правильно. Не може бути фахівець і щез, і жнець, і на трубі дудець. Я все-таки склоняюсь до якихось вузьких спеціалістів. Я завжди ставлюсь до змін позитивно, якщо чесно. Тому що будь-яка криза, вона має мати вихід. Особливо зміни я ще поки що не помітила, але і кращого теж, нічого ще не бачу. А от контракти, які наробили чимало галасу, у Хмельницькому, як і в Україні загалом, поки що не підписують. Мовляв, дають пацієнтам час на роздуми. Це планується з июля місяця. На сьогоднішній день ми готуємо базу для того, щоб люди могли підписати контракти. От ми готуємо реєстр наших пацієнтів. Як це буде працювати, ми ще поки не знаємо. Тетяна Пресикар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.